Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні у нас з вами неоднозначний лесплейчик на Т-72Б. Перед тим я закликаю вас не донатити у Тундру, оскільки її розробники є москалі. Пам'ятайте, будь ласочка, про це. Донатьте краще на ЗСУ та чистіть свою карму. Заварюйте собі чайочок або щось міцніше і насолоджуйтесь відосиком. Чому саме цей танк? Є така штука у Тундрі, називається талісман. Інколи ці самі талісмани Тундра вирішує надавати в якості подарунку. Не знаю, як це трапилось, але після чергового бою, коли я грав на Т-64, 80-ка в мене в паку була, і, звісно, ця Т-72-ка, я, здається, чи то щось виконав якусь ачівку чи ще щось, ну, не знаю. Мені за це в каруселі випав на цей танк талісман. Що він дає? Він дає, по суті, вам... він робить із звичайного танку прем. Майже прем. Що його відрізняє? Це те, що ви не можете викачувати валюту. Валюта качається, як на звичайній версії цього танку. Але, в принципі, це дуже корисно, якщо ви викачуєте собі якусь техніку, до прикладу, ті самі совки. Але найкорисніше, як на мене, із цього, це викачування полкової техніки. Уявіть, на цьому рівні там щось дає 490, може там десь... Помиляюсь трошечки, є похибка. Десь 490% досвіду забій прилетає вам. Я гадаю, це дуже непогано, якщо ви викачуєте якісь полкові танчики. Це дуже зручно. Тому особисто мені інколи корисно пограти на цій техніці. Хоча Урал-насрал вагонзавод – це не те, щоб мій найулюбленіший виробник даної техніки. Так, давайте спробуємо обережно стати та допомогти з ремонтом. Це така річ неоднозначна, скажімо так. От, так, ну чуваче, ми тебе вже ремонтуємо. Пізно всрався, як то кажуть. Так, до речі, якщо ви хочете собі такий самий чудовий піксельний камуфляжик, пишіть мені в коментарі. Я дам вам посиланнячко, де можна взяти таку красу на свій улюблений танчик. От, і одразу, прямо зараз, підпишіться, будь ласка. Це безпосередньо впливає на розвиток українського Ютубу. Особливо з перебігом подій, з останніми оновленнями самого Ютубу. Зараз він хаває контент виключно тоді, коли бачить, що на канал йдуть підписки. Тому, друзі, будь ласочка, розвиваємо наш український сегмент Ютубу. І витісняємо, звісно, таким чином московитів із нього. До речі, напишіть в коментарі таку цікаву річ. Чи доводилось вам отримувати такий неслабий бонус? Бо на моєму випадку особисто лише один раз я за весь час моєї гри у Тундру отримав на халяву талісман на цей танчик. Взагалі на танчик чи на будь-яку техніку. Оскільки, як я бачив, талісмани вони доволі дорогі і купуються вони за голду. І купуються за недешеву голду. Тому це трошечки мене особисто здивувало. Буває і таке. Звісно, не треба купувати за власні гроші цю штуку собі на техніку. От. Тундра взагалі обрала за мене, на яку техніку прилетить мені цей жетон, чи як це сказати, коротше, цей талісман. Я б особисто, якби мав змогу, я би обрав собі Т-80У,
Т-80БВ, ну чи на крайняк це міг би бути Т-64, оскільки саме ця Т-72Б, вона на одному рівні із Т-64БВ. Ось, але ну трошечки я був насправді засмучений, коли на цю Т-72-ку прилетів мені талісман. Засмучений я був тому, що мені все ж таки більш подобається техніка, яка була вироблена нормальними людьми, яка все ж таки грається на ній приємніше, вона краще себе поводить під час гри. От. А це просто Урал насрал вагон завод. Ну і все, що треба знати про це. Ось. Але, в принципі, грається. Тундра, звісно, совкам підкручує як тільки можна і не можна. Тому нас тут особливо пробивати не будуть. В реальному житті це відро воно б насосало просто лютою смертю. Там відрив башти був би, я не знаю, напевно, від кулемету у борт. Ось. Але тут ми тримаємо в борта навіть підкаліберні ДМ-ки 43-ті якісь там, чи як там вони, здається, ДМ-43 називаються ці підкаліберні ломи. Ось, спокійно відпрацьовує контакт перший. Таке відчуття, наче дійсно механіка гри передбачає не контакт перший у цих комірцях. У цих бличках, а відчуття, що туди запхали все ж таки наш український ДЗ-ніж. Ну, в принципі, якщо тримати цю думку у себе в голові, то доволі все канонічно. Ця ДЗ-шка, вона, по суті, може відражати під якимись кутами різні ломи підкаліберні, але, ну, все ж таки, як показує досвід в реальному житті, то це лише працює у компоновці дуплет. Але були випадки, коли на башту встановлювали ДЗ-ніж у його компоновці, так би мовити, первозданні, якщо можна так сказати, оскільки в контакт перший в ці блочки його почали запіхувати, так би мовити, вже із часом. Тому що, як я вже не один раз казав, цих блочків вдосталь в нас, і тому блоки контакту першого, вони використовуються для начинення, наповнення ДЗ ніж. От. Якщо пам'ятаєте, бачили, може, на тому самому Булаті ДЗ-ніж ці блочки трошки такі більші, я б сказав, як кажучи. Вони займають площу, можливо, десь двох з половиною блочків, а може навіть чотирьох. Так, я от зараз дивлюся з боку, можливо, навіть якщо так стисло притиснути чотири блочка контакту першого, так, брательник, вибачай, якщо притиснути чотири блочки, ми побачимо, що, в принципі, ДЗ-ніж його в первозданному вигляді, вони займають десь приблизно цю площу. Ось. Отже, мої любі, пишіть, як вам ця гра. Чи сподобалось дивитися, напишіть, чи маєте у себе такий танчик, мається на увазі, із такою фішкою. А з вами був я, Слава Україні, всім па-па.